Місце поховання Миколи Чудотворця виявили турецькі археологи. Вони знайшли підземний храм під церквою Святого Миколая у місті Демре. Незабаром розпочнуть розкопки, щоб дістатися останків. Раніше вважали, що святий був похований у церкві в Демре в 4 столітті нашої ери, але в 11-му його труну перевезли в Італію, місто Барі. Проте турецькі археологи впевнені, що тіло підмінили, а справжній Миколай залишився у Демре.